Вітаю! В цьому експерименті ми розглянемо процес плавлення на прикладі льоду. Для початку давай познайомимося з усіма предметами. Знайди та доторкнися до льоду. Знайди та доторкнися до термометру. Знайди та доторкнися до пальника. Відмінно! Тепер можна розпочати експеримент. Для початку увімкни пальник. Вітаю! Ти завершив експеримент. Ти дізнався, що під час плавлення температура речовини не змінюється. Це пов'язано з тим, що у твердої речовини молекули майже нерухомі, тому їм потрібно поглинути більше тепла, щоб зруйнувати кристалічні градки. Після переходу у рідкий стан молекули починають рухатись хаотично, і температура зростає.